Вже не один рік діє кіноклуб «Докудесь», де презентують документальні фільми. Такий проект створено, аби розширити діалог про права людини в українському суспільстві, підвищити рівень правової грамотності та громадянської активності в Україні. Особливістю кіноклубу є те, що ми не тільки показуємо фільми, а ми організовуємо після перегляду обговорення фільмів, такі дискусії. Систематично проводимо перегляди для молоді, для студентів. Щороку напередодні Днів Європи в науковій бібліотеці проводять тематичні заходи. Зокрема, сьогодні у кіноклубі показують фільм про інтернет-залежність, що особливо поширена серед молоді. Такими переглядами організатори хочуть виховати в учнях співпереживання до глобальних проблем людства та надихнути на зміни. Сьогодні ми перегляд робимо тематичний перегляд фільму європейської тематики для студентів НУХТУ. Гостем сьогоднішнього показу став доцент кафедри практичної та клінічної психології СНУ імені Лесі Українки Антоній Мельник. Науковець розповідає, сучасна молодь має багато зваб, які дозволяють не замислюватись над реальними проблемами. Сьогоднішня тема – це тема віртуального світу, тема інтернету, це досягнення 21-го століття, яке, на превеликий жаль, ми іноді використовуємо нераціонально. З власного досвіду Антоній Мельник стверджує, проблема справді існує. З одного боку, інтернет робить наше життя раціональнішим, а з іншого – надмірне його використання наносить шкоду. Тож потрібно зуміти сформувати баланс між віртуальним та реальним життям, який дозволить кожному реалізувати себе без шкоди для здоров'я. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.